Мені, будь ласка, на перше грибну юшку, на друге дарунок зі сметаною, а на десерт сирники. Мені, будь ласка, на перше борщ, на друге вареники з картоплею, а на десерт млинці з сиром. Ви дуже гарно розмовляєте українською мовою. Ви звідки? Дякую. Я з Німеччини. Я вивчаю українську мову. Які напої бажаєте? Мені, будь ласка, фруктовий. А ні, чорний чай з лимоном без цукру. Мені, будь ласка, каву з цукром. Каву з молоком? Без молоку. Без молока. Молока. Без молока. Зрозуміло. Чекайте хвилинку. Я пригощаю. Ні, дякую. Це я хочу тебе пригостити. Ні, будь ласка. Ну, добре. Грибна юшка, дарунки зі сметаною, сирники, борщ, вареники з картоплею, млинці з сиром, чорний чай з лимоном без цукру, кава із цукром без молока. Оплачуєте разом чи окремо? Разом, будь ласка. 281 гривня. Будь ласка, решта не потрібна. Дякую. Вибачте, я не знав. Я не розмовляю добре українською. Ви іноземець? Так, я німець. Вітаємо у Львові. На дорогі паркою, Я вийшов брання для дівчат. Там були літери. Розумію. Іноді на дверях є літери «Ж», що означає «жіноче вбирання», або «Ч». «Чоловіче вбирання». Саме так. Розумію. Сьогодні було дуже гарно. Зустрінемося завтра. Не знаю. Вже післязавтра весілля. Завтра я маю зустрітися з подругою нареченою. Я її дружка. Bridesmaid. Ми їдемо забирати сукню із салону. Розумію. Ти маєш ручку? Так. А аркуш паперу? Ні. Це мій номер телефону. Якщо треба буде, телефонуй. Добре. Бувай. Па-па.